Волинянка співпрацювала з росіянами. Разом вони планували створити на Волині філію російського фонду, через який йшло б фінансування на антиукраїнські заходи. Як стало відомо, з вироку суду познайомилася жінка з консулом Росії в Автономній Республіці Крим у 2010 році, коли була на півострові, консул виявився не лише співробітником ЗС Росії, а й одним із засновників. Фонду підтримки і захисту прав співвітчизників, які проживають за кордоном, варто додати, що серед засновників цього фонду є і розсотрудничество, яке знаходиться під українськими санкціями. Одначе ці факти жінку не зупинили, щоб в липні минулого року поїхати на зустріч до Москви зі своїми, так би мовити, друзями. Особа 1, усвідомлюючи суспільно-небезпечний характер свого діяння, 12.15.07.21 в місті Москва провела зустріч з керівниками фонду та іншими, в ході якої надала добровільну згоду за матеріальну винагороду до 20 доларів США на створення на території Волинської області представництва вказаного фонду, через який здійснюватиметься фінансування роботи підконтрольних осіб, збір інформації в різноманітних сферах, в тому числі охороняємих державою та організація антиукраїнських. Заходів, в тому числі щодо зміни правосуб'єктивностей Донецької та Луганської областей. Через Волинську філію фонду мало б іти фінансування не лише на антиукраїнські заходи, а й правовий захист уже виявлених у Україні колаборантів, які працювали на російські спецслужби. Для прикриття представництво назвали незалежним медійно-юридичним центром. Волинянка вже обговорювала кошторис, подала заявку на статут і підшуковувала помічників. Одначе в жовтні минулого року, через зміни в особистому житті, відмовилася далі співпрацювати з росіянами, проте лави підсудних не оминула. Суд визнав її винною в злочині проти національної безпеки і призначив покарання три роки позбавлення волі умов.